Футбол на благо. У двобої зійшлися татусі, в яких не родилися діти з синдромом Дауна, і футболісти Херсонського державного університету. Мета благодійна – привернути увагу до сонячних малюків і довести – вони такі, як усі, просто мають на одну хромосому більше. Чи вдалася гра та як реагували на це особливі діти, знає Анастасія Соболєва. Поки на вулиці прохолодно, у спортивній залі 50-ї школи по-справжньому сонячно. Поганяти м'яча зі своїми татусями прийшли особливі діти. У мене двоє дітей, Сережа і Артем. Вони однакові. Тобто різниці в них майже ніякої немає. Ми знаємо про те, що наші діти можуть не тільки, як звичайні діти, і вчитися, і рисувати, і писати, але вони також можуть займатися спортом, в частності, грати в футбол. Ну, поки наші малыши ще слишком маленькі грати, виступати, за них вирішили виступити папи, а малыши будуть боліти за своїх пап. На пропозицію зіграти з батьками сонячних дітей збірна ХДУ припала з радістю. Хлопці не лише трохи розім'яли татусів, а й пограли з їх дітьми. Ми чемпіони області по футболу, по футзалу, так і по великому. І ми, звісно, наш факультет завжди бореться за здоровий образ життя. І ми завжди підтримуємо дітей. Сьогоднішню зустрічу, звісно, ми відкликнулись, хоч і вихідні. Після невеличкої розминки та привітань команд гра починається. На перших секундах гол професіоналам забивають татусі. Втім, як виявилося, останні в першому таймі. Студенти на 7 м'ячів виявилися точнішими. Впечатлення гри обалденні. Дружеський матч організовувався дуже швидко. Пускай люди дивляться, що такі дітки є, що вони не хуже інших, такі ж, як і ми, теж хочуть любові і ласки. Ну і пускай люди нам допомагають. Не випадково футбол на благо вирішили провести у жовтні, адже саме цього місяця у всьому світі розповідають про людей з синдромом Дауна. Привернути увагу до своїх малюків та їх проблем вирішили батьки, а для цього запросили студентів ХДУ. А чому Херсонський педагогічний? Тому що у нас взагалі-то в планах наладити з ними дуже тісну зв'язь. У них є факультети, де вчаться реабілітологи, логопеди, що дуже необхідно нашим дітям. Поки організація «Сонячні діти Херсонщини» привертає до себе увагу громадськості та чекає від влади обіцяного приміщення, паралельно створює сонячну скарбничку. Під час гри вдалося зібрати і перші кошти – 500 гривень. Ми хочемо створити сонячну копілку, в якій будемо ділитися своїми історіями, необхідними рекомендаціями, куди піти, яким врачам звернутися, які служби допоможуть. І для того, щоб цю копілку створити, необхідні средства. Ось ці средства ми якраз зараз і збираємо на нашому матчі. Гра вдалася, і хоча рахунок невтішний для батьків, дітям видовище сподобалось. Від організації нагородили найактивніших спортсменів, медалі вручають чемпіони Європи. Насамкінець для маленьких сонечків – солодкий стіл, а батьки вже приймають замовлення від різних організацій на проведення футбольного турніру. І в грудні готують для херсонців фотосюрприз від сонячних дітей.